Хмельничанка Аліна Волощук, вчителька за освітою, розповідає, випічкою почала займатися в декреті. Жінка каже, хотіла готувати дітям домашні солодощі. За спеціальністю вчитель математики та інформатики я в школі пропрацювала один рік, потім вийшла заміж, я зробила зефір. Хлопцям дуже сподобалось, вони з'їли цей зефір і просили ще. Зараз жінка веде свій кулінарний блог у соцмережі. Аліна Волощук розповідає, навчалася цьому на курсах. Ми виконували домашні завдання, нам давали рецепти, розказували, як правильно фотографувати, в фотошопі обробляти, щоб фотографії були візуально гарними. Аліна Волощук розповідає, до новорічних свят готує рідним та друзям подарунки – набори імбирного печива. Ось такий можна зробити різдвяний віночок, так? Можна його подарувати своїм рідним, близьким. Для імбирного печива жінка готує тісто, каже, спробувала вже кілька рецептів. За цим додає мед, какао, соду, масло, яйця та муку. Додає приправи та зважує. А коли ти вже важиш і робиш так, як в рецепті, все по грамах, тоді все виходить. Виробляє печиво за допомогою формочок. Зараз випікає ялинки та сніжинки. Ось такі чудові в нас прянчики получилися новорічні. Готове печиво жінка покриває глазур'ю. Її, каже Аліна Волощук, робить різних кольорів. Додаю гелеві барвники. Можна додавати сухі, а можна гелеві. Краще додавати гелеві, тому що вони рідкі, вони краще розчиняються в глазурі. Нам потрібна біла глазурь, густа. Все, наша сніжинка готова. Ми кладемо її, щоб вона висохла. Діти також допомагають готувати печиво, каже Аліна, декорують його глазур'ю. Малював ялинку і посипав. Сніговика, маленькі всякі прянички та сніжинку. Як розповідає Аліна Волощук, у майбутньому вона мріє відкрити свою кондитерську. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.